Что здесь происходит? Куда ты побежал? Так вот, последний приехал наш. Поняката, GH, переходьте, будь ласка, сюди. Мені здається, що сьогодні ажіотаж буде прям великий. Сьогодні відкриття о 9-й. Говори, мені здається, сьогодні не повідпочивають. Я зробив замовлення тут, тому його чекаю. Зараз мені його достав шоколаво винесе. Зробив його для того, щоб порадити свою дівчину. Вона зараз на роботі, я її відвезу це замовлення мав. Вона дуже полюбляє Макдональдс, тому я зараз тут стою і відпросився зі своєї роботи. Роблю її сюрприз, насправді вона не знає, що я зараз до неї приїду. FZ, есть заказ?